красной половины человечества. И в красный угол приглашается Алена Рассохина. Приглашается Ольга Денисенко. Що ж, одна з найбільш інтригуючих подій сьогоднішнього вечора. Жіночий поєдинок. Алена очень сильная в ударной технике, а в волевых качествах ей можно только позавидовать. Призер чемпионата Украины по рукопашному бою Алена Рассохина! В синем углу Ольга Денисенко, непревзойденный ударник. Ее девиз в боях – победить или умереть в ринге. Чемпионка мира по кикбоксингу Ольга Денисенко! І одразу в розміну йдуть дівчата. Видно, бойові сьогодні попалися у нас бійцівки. Такі цікаві удари ногами у Олени Рассохіної. Видно, більше вона підготовлена в борцівському плані, хоча от полюбляє стійку. І завалила, і намагається зберегти позицію Рассохіна Ольгу Денисенко. Чи знає вона, як допрацювати цей прийом? Ну, поки що просто необхідно зберегти домінуючу позицію. І вчепилася в шию і тримає. Взагалі жіночі бої – це таке от, цікаве явище в світовому спорті. Багато хто вважає, що це не жіноча справа. Отримувати синяки і, відповідно, вчитися завдавати болю, що це йде всупереч якимось материнським інстинктам. Проте от багато, наскільки мені відомо, з мої знайомі дівчата-спортсменки, які займаються бойовими мистецтвами, вони в житті врівноважені дуже. І перехід на больовий прийом на руку від Олени Рассохіної. Видно, що більше вона підкована в боротьбі, але Ольга Денисенко не здається.
Немає там потрібного кута, потрібно вирвати руку Расохіні. Вирвала вона і зверху, але чи зможе вона втримати цю свою перевагу? Так от, окрім фізичної підготовки і технічної, фізичної, силової підготовки від чоловіків, жінок відрізняє емоційна складова в їхніх змаганнях. Дуже вони приймають близько до серця все, що відбувається з ними на рингу. І часто це спричиняє таке явище, що жіночі поєдинки є в плані дотримання правил. Менш чистими, ніж середньостатистичні поєдинки між чоловіками. Часто можуть вдарити і ліктем, і по потилиці. Проте, звісно, усіх під одну гребінку не поставиш. Як бачимо, тут дівчата поводять себе досить таки чемно. Цікаве татуювання під правим вухом у Олени Расохіної. Я не роздивився, що це за татуювання, але схоже на емблему Adidas. Я перепрошую, якщо це не так. Всім друзям і знайомим Олени. Але шкода, оператор не показує ближче. І знову таке нехитре домінування знову відбувається, і з усіх сил намагається вирватися Ольга Денисенко. З невеличкою такою амплітудою розганяє свій удар Олена Расохіна. Ну, це не приносить відміток в суддівських звітностях. Проте всі вони запам'ятовують, от хто домінує. А домінує в даному випадку саме представниця рукопашного бою. Призер чемпіонату України, котра зараз зійшлася, не на жарт, зійшлася в поєдинку з чемпіонкою світу з кікбоксингу. Чемпіонка світу з кікбоксингу майже увійшла в маунт, але взяла такі і через себе перекинула Олена Расохіна. І, здається, діло йде до другого раунду. Кінець першого раунду. Дамы и господа, я хочу напомнить, что генеральным партнером турнира является компания InstaForex. Привык побеждать? Торгуй на Форексе. InstaForex – выбор победителя. Официальный партнер турнира – корпорация ТЭС. Организовывать это бойцовское шоу нам также помогли Лига смешанных единоборств М1 Украина, интернет-партнер турнира CityFM. Включайся, слушай, общайся. Нас охраняет охранное агентство «Кондор». Організатор турніра – бойцовський клуб «Торнадо». Ну що ж, ми бачимо, що дуже якісний поєдинок показують дівчата. Зазвичай от більше незрозумілостей, якихось затягувань бою відбувається, коли на рингу представниці прекрасної статі. А тут нам демонструють і динаміку, і в стійці, і в партері, і чисту роботу. Що часто найголовніше. Чудовий удар з ноги проходить Олена Расохіна, але натомість пропускає вона прямий удар рукою від Ольги Денисенко. В стійці потрібно відіграватися
Олі Денисенко. Адже, ну, адже видно більше очок через домінування в партері набрала минулого раунду її суперниця. І от єдиний її шанс, оскільки я бачу, і об'єктивно оцінюючи її майстерність роботи в боротьбі, може вона відігратися лише у стійці. Таку пробіжку маленьку здійснила. Через руку попала щойно Денисенко. Не акцентовані удари, але все-таки це робота. Робота в стійці, робота на свій авторитет для суддівської колегії. Враховуючи довгі кінцівки Денисенко, просто необхідно їй бити першою. Бути першим номером, в принципі, це для неї зараз запорука успіху. А і навпаки, підказує Олексій Максимчук, котрий виступав за клуб «Вітязь», підказував Олені не працювати з дистанції.